Юні актори, вихованці Чернігівської школи мистецтв, привітали рідний Чернігів з Днем міста та подарували чернігівцям свої театральні виступи. Вони дуже люблять рідне місто за його старовинність та красу. Щоб достроїли парк, тому що він дуже красивий. Щоб він розвивався далі і було більше всього. Щоб в Чернігові була погода чуть получше і всього лучшого, щоб він розцвітав, много нових построек делали, там каких-то ще клумб поставили, щоб він був красивим. Щоб ще много сцен поставили і всі інші колективи, як ми, виступали. Звісно, щоб город процвітав. Любіть свій город. З ним місто, рідний Чернігів!